Відбулися збори засновників українсько-австрійської фірми «АВЕ Коломия». Зустріч провели в кабінеті голови райдержадміністрації Михайла Негрича. Окрім коломиян та австрійців, на заході були присутні представники Снятинщини. Всі підвели підсумки року, що минув, та прийняли нові плани на 2011 рік. На засіданні побував Богдан Малецький. Фірма «АВЕ Коломия» працює на Коломийщині вже понад 2 роки. За цей час підприємство завжди було серед лідерів бізнесу. Зараз воно активно працює ще й на Снятинщині та Городенківщині. І якщо в Коломийському районі відсоток забезпечення контейнерами населення складає близько 50, то в Снятинському районі йде мова про цифру 20%. Голова райдержадміністрації Михайло Негрич зазначив, що співпраця із австрійцями приносить велику вигоду населеним пунктам району. Це фірма, яка вчасно забирає. Вчасно свої виконує обов'язки. Бувають деколи збої там з машинами, але вони працюють на рівні європейському. Ми бачимо наші села, де стоять їхні ящики. Навіть як їдеш по Коломийському районі, вербиш, наприклад, Мишин, бачиш, що стоять там, у котрий там день вівторок, середа, четвер чи п'ятниця. Так само другі села і місто Коломия, вони точно виконують свої зобов'язання. І на сьогодні ми ведемо переговори з ними, щоб вони розширювали свою діяльність, тому що я, будучи, об'їжджаючи села Коломийщини, мав багато запитань по тому, чому не забирає фірма «АВЕ» сміття з того чи з другого села. Всі ті села, які хочуть на сьогоднішній день, є їхній директор тут, який працює, вони готові склати договори і не дуже великі ціни. І не йдуть навіть на те, що один ящик може бути на 2 або навіть на 3 хати. Підтримує Михайла Негрича і голова районної ради Богдан Болюк. Він впевнений, що депутатський корпус також із розумінням поставиться до проблем фірми. Зокрема, як зазначив голова районного парламенту, перше, що треба зробити у 2011 році, то це збільшити статутний фонд підприємства. Районна рада спільно разом з райдержадміністрацією заінтересована, щоб ця фірма, яка у нас зареєстрована у Коломийському районі, не тільки розширювалася, працювала, а щоб вона добре працювала і щоб були ті вирішені проблеми, які зараз стосуються не тільки в Коломийському, а й по цілій державі. Адже сміття – це дуже важлива проблема. Вірять у позитивні результати підприємства і у фірми «АВЕ Умвельт Україна». Один із її директорів Адальберт Жидик зазначив, що ще цього року «АВЕ Коломия» отримає новий сміттєзбиральний автомобіль та близько 4000 контейнерів. Це дасть змогу збільшити кількість абонентів та зменшити збитки. У нас 2010 рік були внесені певні корективи. Ми з другого півріччя запрацювали більш активно. Результати підприємства трохи покращились, але на сьогоднішніх зборах засновників, про що ми разом спілкувалися, практично було оговорено те, що є над чим працювати і, звичайно, цю критичну ситуацію виправляти. В дальнішому ми теж намагаємося працювати в районі і також у місті Коломиї, для того, щоб наше підприємство, звичайно, було у будемо казати, списку тих підприємств, які мають позитивні показники. Наразі австрійська фірма мріє про збільшення кількості абонентів у місті Коломия. Планує закордонні партнери і про зміну юридичної адреси «АВЕ Коломия». Натомість районна влада вже зараз працює над створенням на Коломийщині сучасного сміттєвого полігону. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».